тисячі автомобілів та видається один номер економічних звістей. Номер про те, що очікує світ кожні 24 години. Газета «Економічні звістя». Новини та аналітика у щоденному режимі. Сьогодні ми презентуємо проект, який називається Oral History – «Усна історія». «Усна історія» – це ціла низка інтерв'ю, це 72 інтерв'ю з визначними політичними діячами і громадськими діячами, які так чи інакше спричинилися до того, що Україна в 91-му році стала незалежною. Ще в 90-ті роки адвокат, американський адвокат українського походження Іван Гевко, який в той час працював у Верховній Раді України разом зі своєю дружиною і з колегами, зініціював цей проект. І українські журналісти взяли інтерв'ю у визначних громадських політичних діячів України, Росії, країн Балтії, багатьох інших країн Сполучених Штатів Америки про те, яким чином, які механізми були задіяні для того, щоб Україна стала незалежною. Про це ми говоримо. Наша сторінка телепрограма «Вечір з Миколою Княжицьким». Ви можете на Фейсбуці задавати запитання нашим гостям і нам спілкуватися з нами. А нашим гостем зараз є Євген Кирилович Марчук. Євген Кирилович, дякую, що ви погодились до нас сьогодні прийти. Євген Кирилович у 90-91 роках був державним міністром з питань оборони, держбезпеки і надзвичайних ситуацій, тобто головним силовиком, можна так сказати. Ви дивилися ці інтерв'ю? Дивився. Багато там неправди. Трохи є неправда. Особливо в тій частині, що стосується ролі комуністичної партії напередодні ГКЧП і під час ГКЧП. Там є суттєва неправда. Ну це, я так розумію, те, що ми називаємо з вами неправдою, говорили ті люди, які займали якісь державні посади визначні в той час. Так. Я думаю, що з часом такі речі, які стосуються комуністичної партії Радянського Союзу щодо історії України в цілому, і особливо до 91-го року, я думаю, що ця тема ще потребує досить глибокого вивчення в майбутньому. Наскільки я знаю ситуацію, я думаю, що там є ще багато чого такого, що мало говорилося. Ну, наприклад, я можу точно сказати про те, що направляючий, як тоді говорили російською мовою, сіли в суспільстві, яка керувала репресивними органами, в тому числі і КДБ, і не тільки КДБ, це була комуністична партія, тому що мені прийшлось особисто це все відчувати і бути просто свідком. Я знаю, що чимало кампаній репресивного характеру, які відбувалися в Україні, вони були ініційовані комуністичною партією. Причому в деяких випадках навіть це було не КПРС. КПРС давала загальні настанови, а вже реалізація і підштовхування, і своєрідний контроль, і пресинг. Це все вже проводилося Центральним комітетом Комуністичної партії України. КДБ дійсно репресивна структура, але вона виконувала ці всі настанови. От ви кажете, що було багато неправди. Давайте подивимося зараз фрагмент з інтерв'ю з Крючковим, який в той час очолював КДБ Радянського Союзу, і продовжимо розмову. Не хотів би говорити тільки об Україні. Я говорю об Україні, о Росії і інших бувших союзних республіках. Ні одна із них в одиночку не проживе. Це моє глибоке убеждення. Ми не тільки ці 70 років інтегрувалися, мы объединялись, сращивались, шли по одной дорожке не один век и добились многого. Здесь этнические, исторические, родственные, значит, черты нашего слияния, наше единение. Более того, вы знаете, многие отрасли украинской промышленности, они не проживут без российской экономики, а мы не проживем без украинской. Потом дальше, допустим, посмотреть на геополитический фактор, то здесь, конечно, вы знаете, один взгляд на карту уже говорит о том, что, сказать, невозможно совершенно, сказать, допустим, мыслить себе, допустим, самостоятельность Украины или самостоятельность России без ущерба для друг друга. Что касается западных стран, то здесь сейчас они действуют активно. Они поддерживают самостоятельность Украины. Я думаю, что, исходя только из одного этого, надо бы к этому, конечно, прислушиваться и сделать определенные выводы. Ну и когда наши народы истрадаются, и когда уже жить больше в одиночку будет невозможно, я думаю, появятся новые формы метода
которые позволят нам объединиться и пойти дальше совместным путем. Я вижу светлое будущее, не светлое будущее, а вернее сказать, уверенное будущее только на путях единения, только на путях совместных. Даже взять простой вопрос от границ. Посмотрите, как они обострились у нас, вот в России. Ведь многие уже заявили свои территориальные претензии к нам. Я думаю, придет время, когда и к Украине тоже могут предъявить какие-то территориальные претензии. Такие возможности есть. От мене таке запитання щодо Крючкова. І ви в той час працювали, ну перед цим працювали в системі КДБ Радянського Союзу. І було завжди таке враження, що це такий величезний монстр, ця система КДБ, яка все контролює, всі підслуховує, все тримає в руках. І раптом розвалюється Радянський Союз. Ви, як частина цієї системи, і інші ваші колеги були зацікавлені в тому, щоб це розвалилося, якщо вони все контролювали? Чи вони насправді не все контролювали? А потім ми коли дивимось от на історію сучасної Росії, теж коли прийшов Єльцин, я не пам'ятаю, хто там очолив цю службу федеральну Баранніков. Тобто якось вона стала взагалі майже непомітною. Вона зникла. Бакатін. І люди ну Бакатін це був такий перехідний період. Він недовго був і відразу і люди в системі. Раптом от почали себе відчувати, я спілкувався з якимись співробітниками ще радянського КДБ в Москві, там, ще з кимось, і от вони були якісь такі загублені, їм здалося, що вже кінець життя, все. І зараз прийшов Путін, і вони знову сильні, і вони знову всім керують. Це, цей міф про цю всесильність тодішнього КДБ, він справді мав під собою підстави, і чому тоді так сталося? Чому КДБ не відреагувало? Є різниця між КДБ у РСР. І, верніше, була різниця між КДБ УРСР і КДБ Радянського Союзу в цілому. Невелика, але вона була. І система дійсно, це був монстр. Це ж не тільки КДБ, це і прикордонні війська, це і урядовий зв'язок, це і 9-та служба, тобто охорона найвищих посадових осіб і так далі. Це гігантська структура. До речі, в Росії зараз майже все це повернулося в систему ФСБ. В Україні це все зараз різні відомства. Справа в тому, що процес реабілітації, який почався за Горбачова, в Україні особливо, в Росії так не було. Я знаю, як відбувався процес реабілітації в Росії, в Білорусі, тому що ми багато контактували. В Україні процес реабілітації відбувався з іншим фоном, таким і емоційним, і організаційним, ніж це було в Росії, в Москві і навіть частково в Білорусі. Що мається на увазі? Більше десь 1 200 000 було справ, не осіб, а справ на репресованих організацій і особи. І потрібно було, коли була створена структура в системі КДБ, потрібно було, згідно вказівки, яка пішла від Горбачова, це я знаю особисто, що це його була ініціатива почати процес реабілітації жертв політичних репресій. І тоді велика кількість працівників. Були створені спеціальні підрозділи. Як правило, там були молоді і середнього віку працівники. Потрібно було ці всі справи взяти в руки, прочитати, зробити висновок на основі законодавства того часу, міжнародно-правових норм, потім часу, коли це робилося, цей процес реабілітації подати в суд, і потім судді, може не всі, але значна частина також мали взяти в руки ці справи. А справи бували так, отак 5 аркушиків і людське життя. Донос, допит, відмовився, другий допит, з усім погодився, вирок, розстріл. І до величезних справ по декілька сот томів. І відбулося дуже глибоке, я скажу, потрясіння всього особового складу в КДБ України. Я це говорю тому, що я в якийсь період відповідав за період, за процес реабілітації. І раніше, до цього процесу, жоден із працівників, окрім тільки найвищого керівництва КДБ України, не міг зайти в архів, не міг там подивитися, що йому хочеться і так далі. Більше того, ці архіви стали доступними і до деяких політичних фігур. Ну, я часто про це говорю, Леонід Макарович, який, ми знаємо, в ЦК працював і займався ідеологічними питаннями, і був в тому числі один із ідеологічних керівників КДБ України. Не в прямому смислі, тому що перший секретар, як правило, куратором був КДБ України. Але коли він ознайомився, ну і по його брату, до речі, ми дали
дуже для нього таку важливу інформацію. І в цілому, особливо по Голодомору. А що було з його братом, цікаво? Був репресований, і навіть вони не знали його долі, і ми знайшли в архівах, це було не просто, знайшли в архівах і передали. Тому що коли почався процес реабілітації, окрім того, що треба було провести сам процес реабілітації, передбачалось і повернення в тих випадках, якщо є родичі там другого покоління, повернути чи компенсацію, якщо вилучалися якісь там цінності, чи там квартири, таке також бувало. І тому відбувся процес, ну, я б сказав би, ну, такий серйозний внутрішній землетрус в системі. Я це знаю, тому що я сам був продуктом цього землетрусу, тому що мені прийшлось вести особистий облік. Кожен мав звітувати, скільки справ розглянув, скільки він там направив в суд. От у мене 62 тисячі, десь там 300 з чимось справ. Це за 5 років, які я. Я вам скажу, що хлопці, особливо молоді і ті там середнього, які по 5, по 10 років попрацювали, після цього ніякої антирадянської агітації і пропаганди в системі КДБ проводити не треба було. Цікаво. Тому що це було ефективніше 1000 крат, ніж ця буржуазна, як її тоді називали, буржуазна пропаганда. Тому що ну, були не просто жахливі і дикі випадки. Я один тільки назву приклад. Угу. Молодий агроном, донос. Він підстриг лісосмугу так, що якщо стати знизу, коли заходить сонце, то профіль лісосмуги нагадує профіль Троцького. Арештований, засуджений, ну і десь в Сибір невідомо, як його доля закінчилася. Це маразматичний, я привожу приклад. На жаль, їх було чимало. Звичайно, не всі такі, але навіть до от таких речей доходило. І після того, коли оперативні працівники, їх начальники, а це якраз підходило під 90-й, 91-й рік. І коли оцих більше, ніж мільйон справ потримали в руках, вивчили, розписалися, самі стали свідками цих людських доль. То вони перестали бути гвинтиками. І коли оце грянуло, як кажуть, ГКЧП, то не тому, що там Галушко, який тоді очолював під час ГКЧП Микола Михайлович, там не захотів чи не дав команди. Навіть якби от Галушко дав команду підтримати ГКЧП, я даю 100% гарантію, 95-7% працівників не підтримали б. Вони не хотіли повернення до всього того, що вони вже бачили. Що це за історія? Це документальна історія тої репресивної епохи, того репресивного куска частини нашого минулого, до якого ця система була причетна. Давайте подивимося інтерв'ю з Левком Лук'яненком, який якраз до цього був дисидентом і був автором цього акту про незалежність. Він був засуджений до смертної кари. Але відбув 27 років. Да, але 8 місяців він чекав в камері одиночці вироку смертного. Левко Лук'яненко. 18 серпня я був у Запоріжжі на Червоній Руті і ночував у готелі. Коли вранці я піднявся, помився, зробив собі руханку, то включив радіо. І я почув, що створений оцей Государственний чрезвичайний комітет. Я зрозумів, що це є, і почали передавати його якісь там, значить, це звернення. Я не все то почув, бо включив радіо, коли вже десь на середині воно було. Ну от, і вмився, зібрав речі і їду на лютницьку. Опускаючись на низ, я підійшов до столу, щоб здати ключ від номеру і там розрахуватися. І ця жінка, яка була там, вона з радістю, з такою якоюсь каже, ну от кінчається безладдя і починається знову відновлення порядку. От, я кажу, ви хочете того порядку, за якого безкарно влада могла стріляти мільйони людей? От, вона щось там мені буркнула, але я не мав часу з нею говорити, пішов. Отже ж, виходячи, потім я сів на льотниську і прилетів у Київ. Коли я прилетів у Київ, то зразу, я ж вже знав, що вже відбулося.
то я заїхав додому і тут же поїхав зразу у провід Республіканської партії, потім у спілку письменників, де зібралися представники різних політичних сил. Я вірив залізно в те, що імперія розвалиться, бо вона вичерпала свої внутрішні потреби, внутрішні потенції. Але завжди можна допускати зигзаг. Завжди можна допускати зигзаг. І я припускав різні варіанти. Я знав одно, що ми будемо боротися до загину, щоб не дати повернути імперію. Але на чому кінчиться те, сказати зразу не можна було. Коли я побачив по телевізору 6 чоловік оту, значить, ГКЧП, я зрозумів, що вони програли. Тому що, ну, я вивчав історію, я знаю, як робляться перевороти теоретично. І я побачив, що в Янаєва трясуться пальці. Це все. Це ключ, який мені дав 100% впевненість, що вони програють. У тих умовах міг виграти Сталін або Гітлер. У тих умовах треба було не виправдуватися по телевізору, а треба було зразу розстріляти, а по телевізору показати шибениці. Тобто суспільство можна було взяти знову в свої руки тільки з жорсткою карою, безмежною репресією в перший день. Якщо вони цього не зробили, то вони не могли виграти. Не могли виграти. От я хочу повернутися до нашої розмови з Володимиром Крючковим, тому що я сьогодні вже розповідаю, що це була досить важка розмова. Ви, Гене Кириловичу, розумієте, що взагалі що таке розмова журналіста із колишнім головою Комітету державної безпеки Радянського Союзу. Я з ним багато разів зустрічався, особливо в кінці, коли закон про КДБ вже йшов до завершення. Ви були обидва генерали. Він не проста людина, він не примітивна. По-перше, він на мене, по-перше, була лампа, Микола, розумієш? Лампа, яка світила мені в обличчя. Він так сів в крісло, і тут, не мов би, вона настільна, і тут він раз, і трішечки її так підігнув. Професійна звичка. Професійна звичка. І я сиджу, як на допиті, незрозуміло, хто кому питання задає. По-друге, один з учасників цього проєкту, який прийшов разом зі мною, з оператором, він став пояснювати Крючкову, що це за проєкт. І говорить йому, розумієте, це дуже важлива для нас річ. Ми хочемо дослідити, як українська незалежність здобувалася, і ці ваші свідоцтва про незалежність України, вони будуть в нашому архіві довічно, щоб показати, яким був шлях України до її державності. І Крючков на мене дивиться, Віталій, а ми не бачилися з того моменту, як він був головою КГБ Радянського Союзу, а я був парламентським кореспондентом в Кремлі. Ви теж розділяєте цю позицію? Ну, я відчуваю, що якщо я йому скажу «розділяю», не буде розмови. Да-да. І я збираюсь, згадую, як це взагалі треба було говорити в предложених обстоятельствах, і говорю йому, ну, во всяком случае, очевидно, что ваше свидетельство будет играть очень важную роль в осмыслении подлинного характера событий. Включив лампу и почали от цю непросту розмову. Але погодьтеся, Євгене Кириловичу, що все ж таки були різні погляди на майбутнє у двох апаратів. У партійного апарату і апарату структур державної безпеки. Тому що мені здавалося тоді, я все ж таки тоді стажувався в газеті «Правда», бачив так, ну, як наскільки міг бачити тоді молодий хлопець, як працює партійний апарат. А на щастя, людиною, з якою я працював справді безпосередньо, був майбутній генерал Держбезпеки, я міг бачити, як реагують два апарати водночас. Вони відреагували по-різному. Безумовно. По-різному. Це правда. І це для мене стало досить важливим уроком, чому це все розвалювалося. Тому що не могли ці апарати в нормальній умові репресивної системи так от несинхронно діяти і так інакше дивитися на світ. Більше інформації було у Комітету державної безпеки? Чи просто розуміння, що все це неефективно? Тут декілька моментів важливих. Сама система Держбезпеки, безумовно, збирала і концентрувала величезний масив інформації. Відверто кажучи, так, відсотків 40-50, які взагалі були не потрібні, але вони йшли як інформаційним фоном. Але для людей мислячих і аналітичного такого складу ума, ця інформація була дуже великим, таким, великою допомогою для розуміння розвитку чи динаміки самої ситуації. І це розумів от Крючков під час ГКЧП, в чому ж розкрилася, як кажуть, підступність на той період і
як тоді говорилося, і самого Крючкова, він же звузив інформацію для Горбачова тільки в інтерпретації одного тільки КДБ СРСР. Ну, можливо, не зовсім, але в значній мірі. І я знаю, що серйозне було на його адресу звинувачення такого не юридичного, не правового характеру, а працівників, які працювали в той час, що тут Крючков зробив величезну помилку і ввів Горбачова в ману про реальний стан справ. Але що стосується української ситуації, то тут було трошки інакше. В українській ситуації, я маю на увазі КДБ України, я вже сказав, що досить жорстко контролювався і керувався Центральним комітетом партії України. І всі голови, які були, найтакий відоміший – це Федорчук Віталій, генерал-полковник, і після нього Степан Муха, а потім і Микола Галушко, кожен день Політбюро обідало, окрім там вихідних днів і крім засідань Політбюро. І обов'язково голова КДБ брав участь в цьому обіді. І ці обіди були такі неробочого характеру наради, де відбувався обмін поточною інформацією. Я не знаю, як там було з цього приводу в Москві, чи такі були процедури, але тут був обмін, я знаю, по крайньому разі, по трьох. Це Федорчук, Муха і Галушко, що кожен день в тій чи іншій мірі голова КДБ ділився в робочому плані з не тільки з першим секретарем, крім того, що доповідалось першому секретарю, а там члени Політбюро. А голова КДБ, який був графік роботи зранку, кожного ранку доповідали всі служби, починаючи там від кордону, в тому числі прикордонники, хоч вони ніби так окреме було відомство. І голова КДБ до 9-ї, до там півдесятої ранку знав майже всю важливу інформацію, яка була на сьогодні, окрім таких довготривалих проблем, які розвивалися в часі досить складно. І таким чином у керівництва партійного, я маю на увазі, в Україні інформація про реальний стан була більш-менш реальна. Але я знаю, в крайньому разі, по останньому часові, коли і голова КДБ підлаштовувався під інформацію, яку хотілося б було більше чути керівництву партійному апарату. І, можу вам сказати, наприклад, були такі чудернацькі види діяльності, як, наприклад, там до дня народження чи то Брежнєва, чи там когось іще, треба було писати такі своєрідні телеграми поздоровлення, і треба було дуже тим людям, які це робили, проявляти неймовірну майстерність, щоб не повторитися з всіма попередніми, щоб не повторитися з тими, хто поздоровляв там з інших республік і так далі. І для цього треба було тримати контакт з секретаріатом того ж там генерального секретаря, чи там секретаря, першого секретаря Компартії України. І один раз мені прийшлося взяти участь в підготовці такої телеграми. Я скажу, що це була каторга, але контакт з секретаріатом показав, що дуже далеко відірваний був від реального розуміння стан справ апарат Компартії, я беру Компартію України, від того, що реально відбувалося в реальному житті. Я беру особливо, десь так, 85-й, 91-й, 90-й роки. І я вже говорив, що Горбачов дав цілий ряд таких серйозних імпульсів, які були досить несподівані і кисло сприйняті навіть апаратом партійним у нас в Україні. Я приводив приклад, коли це був десь 87-й рік, коли журналіст «Правди» Черкасов такий був в Дніпропетровську, надрукував критичну статтю щодо обкому Дніпропетровського Компартії України. І секретар Дніпропетровського обкому, фаворит, такий був політичний керівництво, молодий,
дає завдання начальнику, молодому начальнику Дніпропетровського КДБ, кандидату наук, генерал, молодий, любимець там, значить, начальства, підслухати, ну, поставити телефон на контроль. І той це робить, хоча підстав навіть з точки зору тогочасного законодавства і норм, які там були, які регулювали такі види діяльності, було повне порушення. І потім він дає довідку першому секретарю, той викликає Черкасова і починає його там, значить, профілактику проводити. І Черкасов бачить на столі діалог свій, з ким він там розмовляє. І він пише скаргу в ЦК КПРС. І уявляєте собі, це 87-й рік, це ще, як кажуть, це ще Радянський Союз досить такий. Хоч вже трохи дряхлявий, але це ще Радянський Союз. І приїздить комісія, дає особисте завдання Горбачов, велика комісія з Москви, з КДБ СРСР. А оскільки я був начальник інспекції, здається, я включаюсь в склад цієї бригади. Ну, коротше, скорочено так, перевірка, все підтвердилося, приймається рішення начальника управління КДБ, молодого генерала, кандидата наук на той час, це була екзотика, звільнити повністю. Першого секретаря обкому партії звільнити і десь там з пониженням на секретаря райкому партії. А журналіст... Це Качаловський був, здається. Чи... Ні, Бойко. Там. Бойко. Да. І дає, і якось там заохотити журналіста Черкасова. Я вам скажу, що цей один факт, він зробив таке потрясіння, і наскільки я знаю, що навіть ЦК Компартії України це визвало таку кислу міну незадоволення. Як це так? Ну, підслухали там журналіста, ну, подумаєш там, ну, що там, ну, це ж його не до кримінальної відповідальності притягнули. Ну, визвав перший там, щоб його трошки пропісочити там і так далі. А виявилося, що ні. Оце був такий сигнал, який, їх було декілька таких сигналів, які внесли, окрім того, що я сказав, реабілітація, яка зробила таке провітрювання серйозної системи, отаких було декілька епізодів, які, ну, такими динамітними, могутніми зарядами розбивало те, про що ми говорили. Не до кінця розбило, судячи з нашого сьогодення. Але давайте подивимося інтерв'ю з Володимиром Гриньовим. Він в той час був заступником голови Верховної Ради України. І тоді, наскільки я пам'ятаю, дискусія була так, за демократію чи за Україну? Тому що для того, щоб Україна була незалежною, потрібна була підтримка комуністичної партії, яка була досить великою. Це була дискусія 24 серпня 91-го року. Ну, власне, про це і говорю. Володимир Гриньов – це була саме та людина, яка могла зірвати голосування за... А він був демократом в той час. І він хотів і того, і іншого водночас. Водночас. Да, фігура така так. Непроста. Давайте подивимося зараз. Але прогресивна. Я начал это ощущать только тогда, когда я уже стал зампредседателя Верховного Совета в 90-м году. И мне было поручено заниматься новым союзным договором. По сути, почти год я был главным действующим лицом в этом процессе, что все занимались внутренними делами здесь, а что касается внешней стороны, взаимосвязь с Советом Федерации, с президентским советом Горбачева, обсуждением всех вопросов, это я был ответственен за это. И вот, побывав на президентском совете, на Совете Федерации, увидев всю, ну, я бы сказал так, творческую импотенцию с точки зрения моделей, каких-то развития моделей взаимоотношения государств, я тогда понял, что это тупик. И не только я, многие, кто там был, я вспоминаю в то время, ну, скажем, в Совете Федерации в основном, от России был Хасбулатов, от Украины я, там ни Кравчука, ни Ельцина практически они не появлялись. А и вот эти обсуждения с Россией, какова ситуация, что Россия, естественно, в то время ее борьба за независимость России, знаете, это был такой феномен, который создавал очень большую волну. И вот для меня стало ясно после первого заседания, что союзу как такому не быть. Темп, конечно, трудно было угадать.
Но сам факт, что это не может существовать далее, вся бесполезность этого дела, тогда уже стало ясно. Я имел тогда возможность бесед частных и с Горбачевым, и со многими членами президентского совета. И что меня поражало, так это непонимание процессов, которые происходят вот ниже, ну скажем, за пределами Москвы. Я даже пытался как-то спорить и говорить Горбачеву, что все не так, как вы вообще видите. И это полная слепота. То есть это, ну, действительно, может, это даже трагическая какая-то подробность, что человек, так сказать, какие-то... Он зашорен был и считал, что все нормально, и все более или менее идет в нужном русле и так далее, и так далее. Это первый момент. Второй момент. Абсолютное нежелание отойти от некой догмы. Ну, я вспоминаю такую ситуацию. Ну, поскольку я был молодой политик, то и меня мало волновала иерархия, я не в иерархии, скажем, КПСС был, то я взял и выступил на втором же заседании с идеей конфедеративного объединения. Это было ужасно, это был взрыв бомбы. Лукьянов, который сидел, он смотрел на меня как с ужасным видом, потом бросил карандаш и сказал: «Так это же конец Союзу». Я пытался говорить, что это не конец, это просто новая форма, давайте обсудим это. Нет, никакого желания обсудить это нет, понимаете? Ну, то есть вот такая абсолютная зашоренность и нежелание отступить в сторону. Це спеціальний проект програми «Вечір з Миколою Княжицьким». Ви можете ставити запитання до наших гостей і до нас на Фейсбуці, на сторінці телепрограми «Вечір з Миколою Княжицьким». Цей випуск присвячений Oral History, усній історії незалежності України, яку зініціював Іван і Маргарита Гевко, зініціювали. Зараз, сьогодні, за підтримки Українського католицького університету в Києві відбулася велика конференція, де визначні українські політики, громадські діячі обговорювали причини і наслідки того, що Україна в 91-му році отримала незалежність. Євген Кирилович Марчук з нами сьогодні в студії. І, Євгене Кириловичу, давайте запитання з Фейсбуку одне прочитаємо. Євгеній Цуканов запитує. Вопрос всім гостям. Почому так вийшло, що у нас в Україні не вийшло построїти такі государства, як Польща, Чехія, Прибалтика, Словакія і другі постсоціалістичні государства? Почому у нас не произошла люстрація і у власті до сих пор бувші комуністи і партработники? Щодо люстрації, це питання досить гостро постало після ГКЧП, після набуття Україною незалежності. Але, на превеликий жаль, тоді акцент ставився тільки на одному. Люстрації тоді хотіли, яка б стосувалася людей, які співпрацювали з КДБ, тобто агентів КДБ. А я був проти цього по одній простій причині. Ну, причин там декілька, але по-крупному – я вважав, і до сьогодні вважаю, що якщо б проводити люстрацію, то треба було почати з люстрації всіх партійних функціонерів. Потім можна було і добратися і до тих, хто співпрацювали з КДБ, але я знав, що керували системою КДБ – це партійні структури. Тому, перш за все, люстрації треба було провести серед партійних функціонерів. Чому я був проти люстрації в такому плані, як це ставилося? Тому що я знав і сьогодні переконаний, що з'явилися б списки невідомо звідки, від нашого сусіда, які були б дуже правдоподібні на реальні списки тих людей, які співпрацювали з КДБ. І відбулася б досить серйозна така громадянська, важка, конфліктна ситуація, з якої було б надзвичайно важко вийти. І не провівши люстрацію, не почавши люстрацію з партійних функціонерів, підступатися до люстрації до цих людей, це було б неправильно. Крім того, в системі КДБ діяла така практика. Люди, які виїжджали за кордон, делегації, туристичні групи, там, науковці. В КДБ була така структура, називалась «Робота на каналі виїзду совєтських граждан за рубеж».
І досить часто працівники виходили на контакт з людьми, які не були ніякими агентами. Але виходили на контакт, тому що це була їхня робота. І в Москву йшла телеграмка, що в складі групи, яка виїжджає в Сполучені Штати, там по науковому обміну чи туристичні, знаходиться наш істочник, а він не агент. Просто з ним зустрівся працівник, сказав, ви там дивіться, ну я грубо довірена особа, здається, довірена особа, не має значення, просто джерело, істочник називалось, так? І це все йшло в ПГУ, був такий підрозділ, ПГУ – це перше головне управління, тобто розвідка, яке очолював Калугін, який потім, ми знаємо, він в Сполучених Штатах опинився. І ці всі списки там зберігалися. Досить легко було. Потім, коли приїжджала ця група, ніхто не втік, нічого не відбулося. І працівник забув про ту людину, з яким він розмовляв, і та людина забула, і на все життя, і вони ніколи не зустрічалися. Але в списочках він був. І коли б ці списки сипнути на Україну, вони були б правдоподібні. А хто б розбирався тоді? Це що, агент, який там доносив на когось, і хтось там постраждав? Чи це такий епізод, про який я сказав? А таких були, ну, тисячі, це точно. Тобто, ну, люстрацію, ну, по-перше, вже пізно, а з другого боку, я вже сказав, принцип один, почати треба було з партійного керівництва. Що стосується, чому не так, як в інших країнах, знаєте, я вважаю, що у нас до сьогодні велика проблема, це розмита одна така якість нашого українського менталітету, яка в історичній перспективі давно була досить добре відома. Це схильність до експансії, в хорошому розумінні цього слова. Згадаємо, чого там козакам треба було обступати Стамбул, да, в інтересах забезпечення своєї безпеки. Ну, це такий приклад, він не фігуральний, він реальний, але розмита оця оце стремління до експансії за межі України, свого впливу, окрім того, що навести порядок у себе вдома, так? Але експансія, я був дуже вражений, коли вирішувалося питання, там, йти нам в Ірак чи не йти, в якій композиції і так далі. І мені прийшлось контактувати з колегами із Словакії, із Чехії, маленькі держави, але які билися, намагалися, переконували, Грузія, до речі, що все-таки взяти участь. Дуже непопулярна штука була, іракська ця кампанія, да? Але раз була хоч найменша можливість десь бути присутнім, ясно, що це не Афганістан був, це було інше, да? Але присутність за межами своєї країни і відстоювання своїх інтересів, ну, боротьба за свої інтереси за межами України. І оця лінія, яка поступово сформувалася в то народне прислів'я «Моя хата з краю», я вважаю, що це і до сьогодні є ще відповідною проблемою. Я, точніше кажучи, я за український експансіонізм в хорошому цивілізованому смислі, який, на жаль, сьогодні дуже слабо виражений. Давайте перервемося на рекламу і після реклами продовжимо. Колга 360 – всебічне чищення. Він готовий до дій, професоре. Відмінно.